Зима закінчилася, а її наслідки нікуди не зникли. Це визнав і начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович. Посадовець каже, катастрофічна ситуація пов'язана в першу чергу з фінансуванням та наводить простий приклад. Із майже 3348 кілометрів доріг, які знаходяться на балансі відомства, в минулому році вдалося відремонтувати суцільними ділянками тільки 25 кілометрів. Хочу наголосити, за минулий рік служба використала 184 мільйони гривень. Із них на поточні середні ремонти пішло 76 мільйонів, інші на експлуатаційне утримання і поточний дрібний ремонт. Ми зробили практично за минулий рік за ці кошти біля 25 кілометрів не капітального ремонту, а поточного середнього. Через брак фінансування повністю відремонтувати дороги в області неможливо. Як наголосив посадовець, дорожники змушені робити так звані ямкові ремонти, аби охопити якомога більше шляхів. Однак ця практика неефективна і доказ цьому сьогоднішні закарпатські дороги. Ми в такому глухому куті, що ми повинні, хочемо ми того чи не хочемо, не відмовлятися від того ямкового ремонту. І це було офіційно заявлено головою «Укравтодора» вчора на брифінгу, який давали з міністром інфраструктури. Нікуди не можна відійтися. У нас вже голова «Укравтодору» поляк, він сказав, що такого, як ямковий вида, як ямковий ремонт у поляків давно немає. Але побачивши, вивчивши, проаналізувавши ситуацію, він сказав, що і цього року, і мабуть, останні 10 років нам від цієї ситуації нікуди не дійтися. Однак служба автомобільних доріг у Закарпатській області з надією дивиться в майбутнє. Область чекає близько мільярда гривень, які повинні надійти за рахунок кредитних коштів і держбюджету. Щоправда, ця цифра поки що тільки на папері. Сьогодні говорити про реальні суми можна тільки в розмірі 113 мільйонів гривень, які вже підтверджені офіційними документами та підуть на середній ремонт дороги Чепа Петрово, пункт пропуску Велика Полать, що на Виноградівщині. За ці кошти, які у нас будуть виділені на цей рік, ми плануємо особливу увагу звернути на дороги державного значення. Це дорога Київ-Чоп, хочемо від Львівської області до Мукачева, де саме більша інтенсивність руху і де потрібно зробити негайно поточні капітальні ремонти. Це від Чопа до Ужгорода плануємо зробити, якщо все буде фінансування в нормі. Потім ми хочемо повністю, якщо нам вдасться із 209 кілометрів, які налічує автомобільна дорога Мукачево-Рогатин-Львів, це від Мукачева до Рахів і на Франківську ту сторону, відремонтувати не менше 100 кілометрів. Однак, навіть якщо і фінансування і буде таким, як передбачається, задовольнити закарпатців якісною дорогою в повному обсязі не вдасться. Для цього, зі слів посадовця, щорічно потрібно виділяти близько 2 мільярдів гривень, аби хоча б через 10 років мати артерії, які б відповідали європейським стандартам.